Як інформують на сайті обласного управління ДСНС, станом на 12 січня на Закарпатті аж 48 пунктів обігріву. У Берегові ж всього один на весь район. І то лише на папері. За інформацією, яку у Берегівському міськвиконкомі надали працівникам ДСНС Закарпатської області, пункт обігріву у Берегові мали відкрити за адресою Богдана Хмельницького, 122. Звідти нас направили до Дияконського центру реформатської церкви. Там розповіли, що пункт обігріву мали відкрити у будинку престарілих, що за адресою Казинців номер 5. Проте з нами тут ніхто не хотів спілкуватися і пункт обігріву поки що не відкритий. Отже, як усе було? Пошуки пункту обігріву виявилися довготривалими. За адресою Богдана Хмельницького, 122 у Берегові – сучасна триповерхова будівля. Як видно на сайтах юридичних осіб та компанії України, тут розташована меблева фабрика. Місцеві нам порадили звернутися в Діаконічний центр Закарпатської реформатської церкви. Там розповіли, що питання забезпечення пункту обігріву необхідним, як і минулі роки, взяли на себе разом із міськвиконкомом. А зараз вже теж дали печки. Ну, продукти питання ще завтра ми будемо рішаємо, що як буде далі. З Діаконічного центру нас направили на вулицю Казинців до будинку престарілих. Завгост нам ворота не відкрив, мовляв, карантин, і викликав директора. Але та не мала бажання нам пояснювати, чому пункт обігріву досі не працює. Дасте коментар? Тож, поки у районі звітують області, що пункт обігріву працює, зігрітися насправді у Берегові ніде. У травматологічному відділенні центральної райлікарні вже є перші жертви обмороження. Загалом на сьогоднішній день у відділенні перебуває 4 хворих, які постраждали від холодової травми. З них один хворий з відмороженням нижніх кінцівок, один хворий з загальним переохолодженням і двоє хворих з досить важкими відмороженнями верхніх кінцівок. Варто додати, часто обмороження загрожує ампутацією кінцівок. Як розпізнати цю недугу, роз'яснив районний травматолог. Симптоми переохолоджень і відморожень кінцівок залежать від ступеню холодової травми. При першій ступені може бути лише поблініння шкіри, свірвір в ділянці ураження. При другій і третій ступенях з'являються міхурі. При четвертій ступені відмороження – це вже крайважка ступінь, і хворі, якщо поступають з такими холодовими травмами, це вже занедбані хворі, наступає змертвіння шкіри і глибше розташованих тканин. Тож, варто сподіватися, що сильні морози невдовзі відступлять, а доки пункт обігріву у Берегові не відкриють, жертв переохолодження та обмороження більше не буде.